Це школа-ліцей імені Назарія Яремчука номер 6. З 1 вересня тут навчатиметься 1215 учнів у дві зміни, розповів директор цього навчального закладу Олександр Остапчук. За його словами, у навчальному закладі обладнали два входи для учнів основної та початкової шкіл. При вході буде спеціальний інструментарій для того, щоб убезпечувати дітей від передачі якихось заражень. Це, звичайно, дезінфектори, маски, якщо в когось не буде і виникне в цьому потреба, і термометри. Вимірювання температури буде проводити лікар, медсестра. Олександр Остапчук каже, батьків до навчального закладу не пускатимуть. Звичайно, бувають винятки, це самопочуття дітей, але батьки будуть чекати дітей на подвір'ї, приводити, заводити до входу у школу, тут будуть стояти у нас старшокласники, якщо буде потреба, малих дітей проводити на поверх, де відбувається у них заняття. Щоб діти мали можливість навчатися дистанційно, до кожного кабінету у школі провели інтернет, каже Олександр Остапчук. Будь-який урок можна вести в класі із записом, і дитина, яка знаходиться вдома, може бачити, що говорить вчитель. Тобто, якщо навіть діти знаходяться вдома, вчитель, надіюсь, що пересуватися, приміщатися, вчитель зможе з дому прийти до школи, вчитель в класі може 10-15 хвилинне пояснення давати так, щоб діти бачили його. Тобто система у нас зараз в школі це дозволяє зробити. У загальноосвітній школі номер 24 з 1 вересня навчатиметься 1720 дітей, каже директор Ігор Каразія. Навчання також проводитимуть у дві зміни. Для учнів обладнали три входи. На столі при вході в школу і тут, і на іншому вході будуть стояти столи з дезінфекторами, з запасом масок, тому що ми їх також маємо. І обов'язково термометр безконтактний, де медичні працівники будуть міряти температуру діткам. І працівникам також. Це другий поверх. Тут навчаються учні початкових класів. Так, в початковій школі парти однозначно одинарні, та й зрештою і в старших класах також деякі вчителі, класні керівники практикують такі ж одинарні парти. Чому? До речі, якраз вони будуть дуже зручні під час карантину, тому що можна збільшити саме ту дистанцію, яка вимагається. За словами Ігора Каразії, такі предмети, як природознавство, основи здоров'я, малювання і фізкультура, проводитимуть на подвір'ї школи. За його словами, на перерву учні виходитимуть по черзі. В початковій школі вони вже є не одночасно для всіх, а в старшій ми знову ж таки, напевно, що ми складемо певний графік, де також розмежуємо перерви. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома розповіла, яких рекомендацій мають дотримуватися школи у новому навчальному році відповідно до постанови головного санітарного лікаря. Рекомендації для педагогічних працівників є такими, щоб навчальні уроки проводилися в більшій частині на свіжому повітрі, якщо це дозволяють погодні умови. У великих навчальних закладах, де наповнюваність класів більше 30 учнів, і також вони повинні прислухатися до таких рекомендацій, де класи потрібно ділити на підгрупи. І зрозуміло, що такі підгрупи навчатимуться позмінно. Предмети, які можливо проводити дистанційно або опрацьовувати певний матеріал самостійно, учні це будуть робити. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.